Привіт, друзі! Хотів би вам записати сьогодні відео в такому простому форматі, так як я дізнався інформацію про те, що з 1 вересня змінилися правила подачі документів, а саме реєстрації на подачу документів на польську робочу візу або ж на будь-які візи. Що саме змінилося? Змінився сам процес подачі. Тепер при оплаті в Кредо або в Приватбанку візового збору так званого, ви повинні будете вказати, як ви будете подавати свої документи, а саме чи новою поштою, або ж самостійно у там посередницькому візовому центрі вашого округу. І тому вам потрібно це обов'язково знати, що, наприклад, якщо ви будете відправляти новою поштою, то у вас є термін, наприклад, після оплати візового збору до 90 днів, щоб вислати ваші документи новою поштою. Це є також дуже важливо. А в разі того, якщо ви будете самостійно подавати ці документи, ну, то вам достатньо буде дочекатися дзвінка і вам призначать дату, на яку вам потрібно буде з'явитися і на яку годину вам потрібно буде з'явитися до вашого візового центру, вашого округу. Тому, друзі, поширюйте цю інформацію, щоб більше людей дізналися про цю нову функцію. Це буде дуже зручно, я впевнений, вони нарешті до цього дійшли, ну і вдало вам отримати польську робочу візу або ж ту візу, яку ви будете отримувати. Ну і наразі в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.